Двоє людей постраждали у результаті вибуху у Деснянському районі Києва. Наразі відомо, що напередодні вечері в одному з місцевих парків один із постраждалих жбурнув під ноги іншому гранату. Осколкові поранення отримали обидвоє. зломисник, 34-річний мешканець Чернігівської області та 21-річний житель Броварів. Чоловік чоловіків доставили у лікарню. На місці інциденту правоохоронці знайшли фрагменти гранати Ф 1